Добрий вечір, Одещина. Сьогодні в області все спокійно. Обстрілів не було. Цей тиждень видався нелегким, але продуктивним. Ми продовжуємо надавати гуманітарну допомогу областям, в яких ведуться активні бойові дії. Також вирішуємо питання забезпечення Збройних сил необхідною екіпіровкою, а саме бронежилетами. Щодня зміцнюємо оборону Одещини. За цей тиждень нам вдалося запобігти висадці ворожого десанту, збити 3 крилаті ракети та декілька безпілотних літальних апаратів. Ворог намагався залякати нас фейковими повідомленнями в інтернеті, але, як завжди, у нього нічого не вийшло. Щодня Збройні Сили України звільняють наші міста і села, а ворог несе втрати і відступає. Тому я впевнений, що перемога настане вже незабаром. Тихої вам ночі. Все буде Україна.